Ну що ж, ми підвищимо рівень нашої програми і запросили справжнього продюсера, людину, яка є режисером фільму, українського фільму «Понад усе». Режисером та продюсером. Режисером та продюсером, так, нечітко сказав, вибачте, Сергій Шляхтюк. Добрий ранок. Добрий ранок. Справжній продюсер? Ну так, справжній або вуличний, не справжній. Ведійський продюсер? Скільки людей продюсер? Зранку, здається, був продюсером, так, і режисером. Фільм «Понад усе». Так. До речі, хотілося б дізнатися у наших редакторів, чи можемо ми трейлер подивитися? Можемо! Давайте спочатку трейлер подивимося, і потім обговоримо. Кожного з нас є своє призначення. Є люди, які керують світом. Інші підминають його під себе. А є ті, які звільняють його. Я не вибирав цього. Мене таким зробили. Тільки ти вправі вирішувати, ким тобі бути. Ні. Сьогодні вночі було вбито прес-аташе консула Англії. Ведеться розслідування. 10 років військової підготовки. Сирія, Алжир, Єгипет та Ірак. Антитерористичні операції по всій Європі. Я повинен знати, як він дихає, що він їсть. Скільки разів на день відливає? Цей покидьок потрібен мені живим або мертвим. Ти хочеш, щоб нас замучили? Я хочу, щоб люди знали правду. Правду? Ти готовий здохнути заради правди. Ще раз. Так, це точно трейлер. Це точно український. Це точно український трейлер. Угу, так. І це пілотна версія. Так, це пілот. Так. Що таке, давайте пояснимо, пілотна версія. Що це означає? Пілотна версія – це коли знімається, скажімо так, пробний варіант для інвесторів, щоб показати, що ми можемо. Тож це кадри не з фільму? Фільм ще не знятий, він буде зніматися. Угу. Так. Це кадри, як ми уявляємо, як ми представляємо, трошки інтриги, екшену і що ми можемо зробити зараз. Знімався це рік тому, тому ми можемо зараз краще. Там цікаво, коли ми були на сайті самого фільму, там відкритий ще кастинг. Тобто, якщо хочеш потрапити у кіно, що треба зробити для цього? Просто йти на сайт, заповнити анкету. І саме головне – це відеовізитка з мобільного, з будь-якого пристрою, щоб було видно вас, і 10 фактів про себе українською мовою, чому саме ви, чим нам ви підходите. Можливо, ви наша нова екшн-зірка. Тепер ви знаєте, чим ведучі «Київського ранку» будуть займатися впродовж вихідних. Дивіться, які, наприклад, ролі можна дати от Славі? О, там у нас є програмісти, є... Клас! Але... Я думав, там є такий хлопець, який всіх там... Так. У нас є цікавий герой-хакер, який включається в ефіри телебачення зі своєю програмою. До речі, я за освітою програміст. Опа. Одна за освітою. Бачите, це режисер. Режисерське ведіння. Це теж. Так, Діані, що може Діані підійти? Там взагалі є місце жінкам, тому що таке враження, що дуже такий чоловічий фільм. А, звичайно, є місце жінкам, бо за кожним чоловіком стоїть жінка. А це у нас є романтична лінія,
одного з головних героїв, його звати Паша. Він закоханий у співробітниці компанії, в якій працює. Закоханий він дуже романтично, навіть боїться до неї підходити. Серйозно, в бойовику є такий персонаж. А інша жінка у нас дружина одного з детективів, яка просто створює йому комфорт, розуміє його, і кожні такі моменти, які можуть коштувати йому життю, вона сприймає нормально, бо вона його вибрала. Вона знає, на що здатен її чоловік. І ще є пару жінок, але то більш такі епізоди. Це наші головні, скажімо так, дві героїні, які ілюструють жінку з різних сторін. Романтична молода і вже після 30 досвідчена мудра жінка. Скажіть, чи закохується в когось програміст? Тайм-код. Один закоханий у сестру цього детектива, таємно закоханий, але це проходить зовсім маленьким лейтмотивом через всю історію. А сам хакер, він у нас не закоханий. У нього головна ідея – це розказати суспільству, що коїться в країні, що відбувається. Ага. Нагадаю, що це 2025 рік, тому ми нікого не образимо. Це час ще є. Те, що... Але якщо потім у 2025-му, так ой… Скажіть, які зараз в Україні складності саме з зйомками кіно? Тому що багато ми бачимо фільмів, які починають зйомки і чомусь не завершують. Чому так? Основне – це фінансування, як я чув, як мені розповідали. Бо зараз інвестори, вони трошки побоюються українського кіно. Бо кіноринок взагалі у всьому світі – це той ринок, який неможливо прогнозувати. Бувають дійсно шикарні фільми, які просто не зайшли аудиторії. Їх можна класти собі на поличку, переглядати кожного дня, але чомусь більша частина аудиторії, суспільства в той рік не сприйняла. Тому казати впевнено, стовідсотково ніхто не може. Можна прогнозувати наперед, робити деякі, не знаю, як це вірно сказати, прорахунки, але бувають різні. Це навіть стосується і світових кінострічок. Абсолютно. Теж, які зараз, наприклад, під час випуску були нікому не потрібні, а зараз ми цінуємо вони, напевно, у списку найкращих, там, топ-10. Я зараз запитаю. Твоя черга. Дякую. Зазвичай режисери дуже по-різному готуються до зйомок фільму. Деякі там поглинаються повністю атмосферу фільму чи навіть відтворюють якісь події. Як саме ви готуєтесь до зйомок цього достатньо складного фільму, тому що такі там є моменти з СБУ, стрілянина і дуже багато таких речей, які у повсякденному житті не кожного разу зустрінеш, не кожна людина знає, як це. Насправді. Чесно кажучи, у мене була підготовка майже 7 років, бо я працював до цього каскадером. Вау! Так. Клас. Я починав з хлопчика, який носив мати, потім який виконував трюки і потім ставив ці трюки. Тобто 7 років я готувався до екшену. Паралельно з цим я опановував професію актора, щоб розуміти все ж таки, як спілкуватися з акторами, які давати їм завдання, які в них бувають важкі моменти, психотипи людей, хтось сприймає дуже швидко інформацію і може прямо зараз зробити все, що ти хочеш. Комусь треба почекати, комусь треба подумати, комусь треба погладити по голівці і сказати, розслабся, все буде добре. Комусь треба сказати, чувак, це все, що ти можеш? Він порве на собі рубашку і скаже, ні, можу краще. Тобто різні підходи шукав. А ще мені допомогло те, що я і сам писав сценарій до цього фільму. І були 3 місяці, коли я просто відключився від соціуму і переживав всіх своїх героїв. Кожен раз повертався назад і розумів, ні, він вже не може так зробити, я вже точно знаю, він це не скаже. І так, не знаю, разів, мабуть, 10 повертався на початок, і герої почали вже повзати, потім ходити, потім бігати, і потім вже задавати свою ритмику життя. А коли настав момент, що ви зрозуміли, це все, фінальна версія? Чи ви ще редагуєте це безкінечно? Ну, ще є час на реалізацію фільму. Скажіть, я знаю, можливо, це, ну так, це міф, не міф, що режисери пишуть про те, що болить. Чесно кажучи, вставляють деякі моменти.
вставляють моменти. Але загалом воно якось виходить дуже дивно. Не знаю, як у інших, буває, що мені просто сниться. Реально сниться якийсь епізод, якась сцена. Я записую. І ось, наприклад, в мене є другий фільм. Він більше такий трешовий, чорна комедія. Я його написав ще раніше за цей фільм. Але я знаю, що не вистачає досвіду. Це була просто маленький очерк, який народився вночі. І він переріс в короткий метр, через 3 роки в повний метр. Тобто, от, може, декілька прикладів сцен, які, що саме наснилось вам? Це якийсь СБУ. Кримінал, приходить. СБУ. Хтось постукав в двері і такий, це СБУ? Ні. Чи, ну, що було? Чесно кажучи, я навіть не можу зараз згадати, бо я почав писати цей фільм в 2014 році. Ага. Мені... Той період було СБУ. Це все змінює. Воно і зараз є. Були проблеми з СБУ. Але якось ходили. Але, якщо... Але ви тут зараз, тому ми бачимо, все нема. Дуже добре закінчилося. Так. Екшн. Чесно кажучи, тоді мені дуже подобались бойовики. Зараз я вже трошки відходжу до більш чогось драматичного, глибокого і смішного. Але тоді був екшн. І я уявляв деякі сцени. Наприклад, парковка, паркінг. Всі обожнюють паркінг, навіть дивлячись на ігри комп'ютерні. Uh-huh. Круті місії є на паркінгах. І я думав, як би це можна було б адаптувати до нашої країни. Бо не все можна просто взяти і зняти. Глядач теж повинен це відчувати, переживати, розуміти. Так. І тому у мене народилася історія про паркінг. А далі я подумав, як, наприклад, герой або два герої можуть просто бути на паркінгу вночі. Після офісу робота. Я думаю, окей, а що там може відбутися? Вбивство? Чому? Кого? І тут в мене пішла ситуація про агентів, про розвідку. І вона зачепилася потрошку. І коли ти дав ідею в мозок, він тобі починає в різні ситуації, навіть вночі, просто видавати ідеї. У мене є пропозиція для усіх тих, хто хоче побудувати паркінг десь. Побудуйте, можливо, це когось надихне на новий фільм. От цікаво, є в різних країнах, скажімо так, 100% свій герой. Ну, тобто, якщо, наприклад, там знімають, були такі часи, коли знімали, наприклад, якщо про поліцейських, про там прапорщика, про солдата, серіали про якогось поліцейського, тобто це 100% успіх. А чи є в Україні, наприклад, такі герої, про яких, якщо зняти, наприклад, то це буде точно, як скажемо, касове кіно? Чи не замислювали за таким? Тому що паркінг є вже, всі полюбляють паркінг. Скільки галочка біля паркінгу зроблена. Всі полюбляють, ну, да. Може, там, відпочинок в басейні. І... Коти у кадрі. Чесно кажучи, зараз важко вгадати, який герой суспільству зайде, чесно кажучи. Ну, можна сказати 50 на 50, що супергерой зайде. Супергерой. Обов'язково зайде, бо Marvel, вони зробили зараз таку агітаційну програму, що вже я не пам'ятаю, чи залишились герої з коміксів. А, там ще їх багато. Може, багато. Козак-мен. Так, дійсно, щодо українських супергероїв. У мене якраз з 12-го року лежить сценарій, 3 епізоди про наших супергероїв. Цікаво. Ідея велась тоді, коли сталися там деякі у нас в країні обставини, які ви знаєте. Я зрозумів, що у нас немає героїв. Ми живемо на Марвелах, ми живемо на DC Comics, навіть в Росії вже своїх супергероїв роблять. А в нас нема тих, на кого дивилися б діти, ким би хотіли бути. Так. Навіть ляльок немає з нашими героями. Ну, були такі часи, можливо... коли всі хотіли бути депутатами. Можливо, просто ну, у нас ми знаємо, у нас є герої свої, але все ж таки вони дуже багато. Екранізувати, чи зайде воно аудиторії? Тут треба адаптацію робити. От. Хороша адаптація. Саме щодо адаптації. І у мене була ідея зробити дійсно комерційну таку адаптацію, протягнути через роки, навіть беручи час фольклору, з язичницьких часів, взяти, зробити, скажімо так, легенду, яку можна протягнути і втілити зараз. Бо зйомки про минуле дуже великі кошториси.
А зараз можна втілити цих героїв, зробити їх популярними, сучасними, молодими, тими ж блогерами, тими ж хакерами. Але ця ідея, вона поки ще сидить в голові, є очерки невеличкі. Я вирішив почати все ж таки з цього фільму. Слухайте, таке запитання. Так. У вашому фільмі 2025 рік. Так. А щось ми якихось конкретних змін не побачили у кадрі. Ви думаєте, що саме так буде, що саме так буде виглядати Україна? Ні. Тут мало ми розкрили вулицю, мало розкрили пристрої. Україна, звичайно, буде на пару голів вище. По історії ми вже в Євросоюзі. Таке саме розвинуте суспільство, як всі інші. Камери, стеження, супутники. Поліція вийшла на зовсім новий рівень законодавства, зовсім інші президенти, прем'єри. Зараз вас, може, чує хтось з цих людей, вони розуміють, що вони можуть вписатися в історію. Може, ми зараз для вас знайдемо бюджет. Теж варіант. Скажіть, Сергій, ви як актор, може, зараз я хочу звернутися саме до вас, як до актора. Можете зробити побажання в цю камеру в якомусь образі? І зараз такий. В образі режисера, якому потрібні гроші. І може якийсь такий іронічний, може такий якийсь романтичний, може суворий, може якесь таке швидке перевтілення. Я спеціально говорю багато тексту, щоб у вас був вчасний підготовку. Дякую. Думайте. Тому що, скажімо так. Все продовжується. Я продовжую. Для того, щоб перевтілитись, треба зануритись у свою свідомість. Я допомагаю згадати, може, як ви прокинулись і їхали якусь людину. Ви готові? Не вистачає тексту. Я думаю. У нас ефір гумовий, все нормально. Давайте, ви починайте, а там... Або можна просто побажання якесь до глядачів. Так, дуже просте. Червоненьким, так засвітилося. Ну, давайте я спробую, а ви спробуйте вгадати. Я монтаж зробив. Давайте. Шановні, я пропоную вам прийняти участь у нашому кастингу. Якщо ви не хвилюєтеся, ви реально здатні зніматися в кіно, заходьте, заповнюйте анкету на нашому сайті та знімайте відеовізитку. І я гарантую вам, що ми знімемо круте гангстерське кіно. Є, це Аль Пачино, це Хрещений батько, щось таке. Ну, так вгадали, мафія, мафіозна. Я просто бачу зараз потік цих дівчат, які заходять на сайти, швиденько відправляють свої візитки. Хвилюються, пишуть, хвилюються. Так. А на яких саме акторів ви чекаєте? Чесно, хочу нові обличчя. Угу. От реально, дійсно, хочеться нові обличчя. І... зробити, скажімо так, можливість піднятися на одну поділку вище тим акторам, які є зараз. Бо в нас зараз така ситуація вийшла, дуже смішна з кастингом. Написано 10 фактів про себе. Так. Люди просто кидають візитки. Що уріли? Я пишу... Добрий день, мене звати так-то, мені стільки то років. Це було б круто. Ні, просто шоріл. Просто на нарізку робіт. Розумію, шоріл – це хороший показник, реально. Але тут... є завдання. Так. Його треба виконувати. І все вірно. Я хочу подивитися, які ви є. Потім я обов'язково гляну ваш шоріл. Але я хочу бачити саме вас. От як реально, відеовізитка. Привіт, мене звати так, то ось мої руки. 10 фактів про мене. Профіль. Стрибаю, плаваю. Тобто щирість ще була так. В цьому. І деякі актори, я не знаю, мені здається, бояться. От, чесно. Тобто людина, яка готова вийти на авансцену, зайти в кадр, боїться просто взяти телефон і зняти 10 фактів про себе. У вас, до речі, може, ми зробимо такий орієнтир для всіх акторів, хто хоче записати візитку. Заходьте в інстаграм до Сергія, в нього там є приклад візитки, ви можете подивитися саме так. Так це треба робити? От, можна так, так. Можна так. Сергію, вам величезно дякуємо. Чекаємо на фільм. Перші глядачі, тут вже троє. Приходьте мінімум Роман Воскребенцев. І з роботою про супергероїв. Пробач, я не могла не сказати, бо я дуже чекаю, я велика фанатка.